Закохатись у нелюда. Лікарю Хофер, на що ви прийшли? Ваша дружина вагітна. Я маю бути поряд в очікуванні переймів. Лікар Франклін вас підмінить. Священника попередили. А що з лікарем Франкіном? Нічого. Він вибрав не ту професію. Пацієнт із сьомої виписався. Напевно, злякався. Є чого. Лікарю Хофер, що ви тут робите? Відвертаю нещастя. Так не можна, колего. Колега? Я не м'ясник. Може, перенесімо операцію? Вас не питають. Ви ж не можете забрати всіх пацієнтів. Це моя робота. І знаєте чому? Я роблю її краще. Де крапельниця? Ви не один у цій лікарні, я працюю тут багато років. Заздрощі та завищена самооцінка. Зверніться до психіатра. Я покажу, що вмію. Сестро, наркоз! Не влаштовуйте бійні. Це мій пацієнт. Нехай ще поживе. Так, але ж... Не бійтесь. Лікар Хофер – чудовий хірург. Дивіться на мене. Бодай чогось навчитесь. Здрастуйте, лікарю Хофер. Ради зустрічі. Ви врятували мого батька. Навіть не знаю, як вам віддячити. Я також. Заждіть. Я дещо принесла. Невдовзі у вас народиться дитина. Ось, погляньте. Як доречно, пані. Візьми. Він такий безкорисливий. Встав не з цієї ноги? Тому знущаєшся і Себастьяна. Часом не Франкельн? Цей знахар? Ти чудово знаєш, він хороший лікар. Може, поговориш з ним спокійно? Вимкни, нервує. Малюки люблять таке. А ти знаєш? Я радий, що в тебе буде дитина. Анна буде чудовою матір'ю. А ти? Я теж. І скільки ще? 3 тижні. Не можу дочекатись. Сподіваюсь, ваш чоловік не гаятиме час на брязкальця та пелюшки. Ми дуже чекаємо його книгу. Беніамін і брязкальця? Ви погано його знаєте. На жаль, я взагалі його не знаю. Таке враження, ніби він живе в операційній. І коли він знаходить час для книги? Не хвилюйтесь. Перші розділи вже готові. Дякую. Так хочеться познайомитися з автором. Досі він був для мене як фантом. То подивіться на цей фантом. Фотографії вже 2 роки. Але Бен не змінився. Не думала, що ваш чоловік такий симпатичний. Таксі! Це таксі чи їдальня? Вибачте, я переїжджаю. Ззаду є місце. Ну і день сьогодні. Хердерштрасе. Ще довго? Допомогли б, якщо поспішаєте. Я підробляла в лікарні, але це не для мене. Хвороби так вимотують. Візитку? Там наша адреса. Потрібне буде таксі, замовляйте Юлію. Хоча я тут ненадовго. Вихлопні гази – це дуже шкідливо. Щойно отримую диплом, буду їздити на велосипеді. Так краще. Телефон. Не варто подяки. Усе. Приїхали. Знущаєтесь? Я сказав Хердерштрасе. Це і є Хердерштрасе. Хіба тут? Якась глушина. Не бійтесь, зараз повернемось. Повернемось чи вб'ємось?
Це Хофер. Не можна чекати, він у групі ризику. Тоді поговоримо на засіданні комітету. Я розберусь, неодмінно. Чорт. Тільки не кажи, що закінчився бензин. З кожним буває. Не може бути. Звідки у вас ліцензія? Я ще такого не бачив. У мене є каністра. Негайно викликайте інше таксі. Заспокойтесь, заправка неподалік. Зараз сходимо по бензин. І все буде добре. Сходимо? Ми? Так, ми, маленька зарядка. Ходімо. Не завжди усе йде за планом. Мені шкода, професоре, але мій чоловік не полетить до Сан-Франциско. Він дуже хотів прочитати лекцію, та невдовзі у нас народиться дитина, і він не хоче лишати мене саму. Так, я поверну квиток. Дякую, до побачення. Анна! Де ти так довго був? Знадобиться таксі? Ніколи не дзвони за цим номером. У найкращому разі опинися не в тому місці. Бен, до тебе прийшли. Пані Престінг. Вітаю. Рада знайомству. Давно пора. Вітаю. Хотіла дізнатись про вас більше. Дуже приємно. Як наш маленький Форункул? Він дуже радий, що його батько летить наступного тижня до Сан-Франциско. Ні. Зовсім забув. Ця конференція недоречна. Я погодився? Летиш бізнес-класом. Боже. Зроби щось. Я ненавиджу літаки. Не кажіть, що боїтесь літати. Це не страх. Коли тікаєш від лева, не боїшся. Це інстинкт самозбереження. Коли ти вже подорослішаєш. Тільки не тоді, коли бачу літак. Заспокойся, я все скасувала. Правда? Ти Янгол. Що б я без тебе робив? Літав би світом. Привіт, Фолькер. Тут усі мої речі. Навіть не викладай. Чому? Ти ж обіцяв, що я зможу пожити на станції. У тому разі, якщо нічого не накоїш. На тебе клієнт скаржився. Я так і знала. Це точно той психолог-самоучка. Він образив моїх батьків. Тобі 25. Пора взятися за розум. Скільки разів ти приїжджала цього року? 6. 8. І 2 тижні в Себастьяне. Повір, з ним ніхто не витримав би. Я тебе люблю, але це станція для таксі, а не притулок для бездомних. Добре. Шукатиму місце, де переночувати. Завжди. Ризиковано сваритися з майбутнім юристом. Коли стану суддею, обов'язково віддячу. Дякую. Ще одна скарга, і вилетиш. Добре. Останній раз, мої любі. Прекрасно. І наостанок я хочу, щоб ви написали кілька слів своєму коханому. Після пологів у багатьох пар починаються проблеми. Дитина потребує багато уваги, і ви маєте переглянути свої стосунки. Не слід забувати, що ви не просто чоловік і дружина, а й закохані. Як прекрасно ви сказали. Любовний лист нагадає вам про це після народження малюка. Я заберу їх і поверну за кілька місяців. Вибачте, мабуть, я помилився. Це група Альцгеймера? Але ж лист – це чудова ідея. Хіба ні?
5 кілометрів за півгодини. Раніше ти міг швидше. Старанно виконала завдання. Намагалась, але не змогла написати, чому кохаю такого егоїста. Любовні листи за наказом. Це безглуздо. Добровільно ти теж нічого не пишеш. Невже ти забула зворушливі слова, які... Які ти написав у 6 класі, так? То що? Мої почуття не змінились. Добре, якби ти хоча б зрідка повторював ті слова. Мені треба в лікарню. Ти обіцяв, що цей тиждень ми проведемо разом. І знову йдеш. Без мене вони контактної лінзи не поміняють. Я вже не кажу про серцевий клапан. Як ти? Усе гаразд? Я вагітна, а так усе добре. Справді, усе гаразд? Так. Хочеш, я лишуся? І слухати, що ти пропустив через мене операцію? Ні. Бувай. Я тебе кохаю. Чому? Ти єдина, хто мене витримує. Це точно. Іди вже. Бен? Це була ювелірна робота. Вітаю. Бен, треба поговорити. Серед ночі? Тебе безсоння? Тільки не хвилюйся. Що сталося? Франкіна призначили головним лікарем? Не тут. Кажи вже, що сталося? Я з приводу Анни. Анни? А що з нею? Нещасний випадок. Нещасний випадок? Який нещасний випадок? Увечері я був з нею. Її недавно привезли. Вона... Вона померла. Ні. Не може бути. Анно! Що ви з нею зробили? У вашої дружини була еклампсія. Ми спізнились. Вона стекла кров'ю. Для цього є донорська кров. Зараз ніхто не помирає під час полою. Судини були закупорені. Ми зробили, що могли. Мені шкода. Вам шкода? Вам шкода? Я вимагаю протокол. Негайно. Якщо ви припустилися хоч однієї помилки, зроблю все, щоб заборонити вам брати в руки скальпель. Заспокойтеся. Ми були безсилі. Ви могли врятувати. Бен, перестань. Ти нічого не розумієш. Забирайтесь! Забирайтесь усі! Геть!